Шановні представники такого дуже важливого, поважного руху волонтерів нашої держави, дякую за цю зустріч. Я не заберу у вас багато часу, тому що дуже чітко розумію, що це має високу вартість у вас час, він набагато важливий на фронті для посилення нашої армії і для допомоги нашим людям, нашому народу України. Я хочу вам всім сьогодні подякувати щиро від серця, від кожного з нас і від кожної, від народу України, від всіх нас і від військових, від всіх сил оборони за вашу роботу. Роботу важку, роботу важливу, роботу дуже важливу, напевно, дуже важку. Хочу сказати, що я реально вдячний, розумію все, що ви зробили, починаючи з 2014 року. Хочу подякувати за посилення наших сил оборони, починаючи з 2014-го. І, напевно, хочу вам подякувати, бо в цьому впевнений, за те, що ви наближаєте нашу перемогу, починаючи з 24 лютого, щоденно, щогодину, щохвилину. Напевно, коли говориш про час і про хвилини, я думаю, якщо ви не будете проти, ми віддамо ту шану, одну хвилину вшанування. Дуже дякую. Цього року заснована відзнака «Золоте серце». Я дійсно вважаю, що саме таке серце у вас і у всіх представників волонтерського руху. Хочу вам подякувати за ваше серце, за ваше життя, бо багато з вас абсолютно 100% змінили своє життя, починаючи з перших днів цієї війни. І за вашу безмірну любов до України і до наших прекрасних людей. І до наших міцних воїнів. Дякую вам за все це. Напевно, треба привітати з Новим роком. Ну, знаєте, напевно, не час говорити про якісь великі свята. Але якщо відноситись до Нового року, як до року переможного, то я вам всім його бажаю, бо вважаю, що це найголовніше, чого очікує кожен і кожна з нас. Я бажаю вам тільки перемоги. Слава Україні! Героям слава!